Вітаю всіх, хто долучився до перегляду передач нашого каналу. Наш вечірній ефір продовжить тема, яка цікавить багатьох наших глядачів. Адже, як відомо, через сьогоднішню економічну ситуацію багато молодих сімей проживають спільно з батьками, а інколи ще й з батьками батьків. Отож, триполінна сім'я в одній квартирі. Як знайти шляхи порозуміння та зберегти гарні стосунки з найріднішими людьми? Допоможуть нам сьогодні розібратися психологи, які завітали у нашу студію. Отож, давайте будемо знайомитись. До нас сьогодні завітали Алла Іванівна Литвинчук, викладач кафедри теоретичної психології та психології розвитку Житомирського державного університету імені Івана Франка. Вітаю вас. Тарас Юрійович Кулаковський, кандидат психологічних наук, доцент кафедри теоретичної психології та психології розвитку. Того ж таки, Житомирського державного університету імені Івана Франка. Вітаю. Тетяна Миколаївна Шапран, викладач кафедри теоретичної психології та психології розвитку Житомирського державного університету імені Івана Франка. Вітаю. Як я вже сказала на початку ефіру, за сучасних умов, саме економічних, на жаль, напевно, молода родина не може будувати свої стосунки окремо від батьків і вимушена просто проживати у квартирі, де живе вже мама і тато. А можливо, навіть і бабуся, і дідусь. З одного боку, можливо, це і добре, тому що, скажімо, це допомога певна, це, можливо, підтримка. Отож, розпочнемо ми програму. Є, звичайно, і певні недоліки у цьому, але ми розпочнемо з позитиву. Все-таки з переваг. Які переваги у тому, що три покоління проживають у одному помешканні? Звісно, переваги в цьому є, тому що ми усвідомлюємо, що багатопоколінна родина, як ви сьогодні про неї зазначили, це на одній території мешкає і дідусь, і бабуся, і батьки, ось таке ядро батьківської родини, і вже молода сім'я, які, мабуть, вже теж мають своїх дітей, тобто онуків чи правнуків. Які є переваги цих родин? Їх є декілька, і вони є досить такими підґрунтними для того, щоб створювати гарні взаємостосунки, і обов'язково виховання малечі, до цього залучаються усі покоління. Якщо ми беремо багатопоколінну родину, це традиції, це зв'язки, ми це все передаємо, такі традиції передаються від бабусь, дідусів до молодшого покоління і до наймолодшого. Це зміцнення, звісно, що емоційних зв'язків. Тому що якщо родина розпорошена, якщо це не одне місто, якщо це не одна країна, то ми розуміємо, що як би не вручав скайп сучасні якісь технології, то звісно, що немає того емоційного контакту безпосереднього, особливо з внучатами, які потребують того емоційного і погладжування, і торкання один до одного бабусі, до онучки, тому що це дуже-дуже є такими вагомими елементами виховання. Окрім таких емоційних зв'язків, окрім передавання традицій, можливо, якісь сімейних традицій, національних традицій, в багатопоколінній родині забезпечується ще те, що є можливість гарного розподілу обов'язків. Це якщо щось не встигає мама, якщо в чомусь не може зарадити тата, завжди є бабуся, завжди є дідусь, в яких більше вільного часу, які вже ось ті 8 годин робочого дня вони звільнили. І звільнили для кого? Можливо, і для себе, тому що в нас є активні бабусі, дідусі, так, дякую. Ось, а можливо, і для своїх онуків, того, що те, що не додали дітям, прийшло вже усвідомлення, вже є досвід, і таким чином ми можемо додати, вони можуть це додати наймолодшим онукам чи правнукам. Ну і окрім того, ще це, звісно, розподіл, чіткий розподіл ролей в такій родині, і чіткий розподіл, звісно, і фінансування, того, що це єдиний котел, в який приносять, хтось приносить пенсію, хтось приносить зарплату, а хтось з дитячого садочку просто приносить величезні емоції, да, в яких викупує і бабусю, і дідуся, і так само маму з татом. Стосовно ще якихось таких переваг цієї родини, про, можливо, мої колеги ще щось додадуть. Угу. Принаймні, це те, що спало на думку одразу. Угу. Про переваги. Є доповнення? Ну, мабуть, можливо, тільки підсумую. Скажу свою думку виключно, звичайно, вона можливо бути дискусійна. Сама по собі трьохпоклінна сім'я, вона загалом традиційна і притаманна нашому суспільству. Така сім'я дійсно, її успіх був обумовлений соціально-економічними умовами.
коли три покоління об'єднували свої зусилля для того, щоб, ну, по суті кажучи, існувати і виживати. Наскільки і всі проблеми, які ми будемо сьогодні обговорювати, вони, власне, і зумовлені тим, що змінилася ситуація, в якій ми живемо. Тому, безумовно, всі перераховані плюси такої сім'ї, вони є, але зараз постає дуже багато мінусів, які роблять її не настільки успішною, якою вона, як вона була колись. Угу. Ось моє бачення. Дякую. Але все ж таки багатопоколінна сім'я в українських традиціях. Це характерна риса нації чи все-таки штучне утворення, так? І яке обумовлено, як ми вже сказали на початку програми, саме соціальними якимись реаліями сьогоднішніми? Справа в тому, що для українців, для нашої нації багатопоколінна сім'я, трипоколінна сім'я – це, знаєте, дуже таке типове явище. Тому що з давніх-давен так повелося, що діти, особливо наймолодша дитина в сім'ї, залишала у себе батьків, їх доглядала, їх підтримувала вже до самої старості. Тому так, справді, трипоколінна сім'я, вона таке дуже яскраве, класичне українське явище. Згадаємо, наприклад, «Дешеву сім'ю», всім улюблений твір, так, там яскраво прописані ці архетипи, які зустрічаються, мабуть, і в нашому житті, і дотепер. Особливо те, що не тільки можна згадати про цю «Дешеву сім'ю», але те, що українці люблять цю повість, і це означає, що вона відзивається у них, вона їм близька. І також можна говорити про те, що трипоколінна сім'я, вона утворилася насамперед тому, що були соціально-економічні передумови утворення цієї сім'ї. Так було простіше, так було зручніше. Виховувати дітей, така місія перепадала на старше покоління. І тоді молодше звільнялося, щоб виконувати якусь вже трудову функцію, оскільки старше покоління не могло на себе її взяти вже в такому обсязі, як потрібно. Всі переваги, які означила моя колега, звичайно, є, але водночас ці переваги можуть стати недоліками. Фінансовий, так, фінансовий фактор дуже важливий, але як із плюса, він може стати мінусом, своєрідним недоліком. Чіткий розподіл ролей? Так. Але не у всіх сім'ях він настільки чіткий. І саме цей розподіл ролей може стати яскравим джерелом конфліктів, які виникають у таких багатопоколінних сім'ях, де проживає кілька поколінь на одній території. Тому що виникають певні особливості в стосунках і в формуванні ролей і прийнятті на себе ролей їх виконування. Чому так трапляється? Ви хотіли допомогти? Да, якщо можна. В принципі, просто знову ж таки хотів підсумувати. Якщо ми візьмемо традиційну трьохпокоління сім'ю, дуже було правильно зазначено, вона виконувала функцію забезпечення старості. Вона виконувала функцію, ну, скажімо так, допомагала виховувати попереднє покоління. При цьому, як це не дивно, ось було зазначено про ролі, я хотів би тут уточнити. Uh-huh. Ролі були дуже жорстко розписані, оскільки, як правило, це була сім'я, яка займалася сільським господарством, на діл землі володів старший чоловік. Відповідно, він контролював ресурси, він був головою сім'ї, він приймав основні рішення. Але при всьому цьому він залежав від наступного покоління, тому що він вже був не в тому віці, коли він міг сам виконувати тяжку фізичну роботу. Створювався своєрідний симбіоз, який дозволяв, власне, бути цій сім'ї успішні. І ось коли ми будемо говорити про сьогоднішньому, ми побачимо, що дуже багато з того, що робило багатопоколінну сім'ю успішною, зараз просто не спрацьовує. І ми отримуємо не дуже приємні наслідки такого взаємного проживання декількох поколінь. Ось, власне, хотів додати. Справа в тому, що у нас на Україні такий собі симбіоз, вплив двох великих, так би мовити, культур. Східний вплив і західний вплив, західні тенденції, якщо можна їх так назвати. Східна традиція передбачає піклування про старше покоління, поціновування старшого покоління, авторитет старшого покоління. Діти молодше покоління мають підкорятися, виконувати виокремлені їм завдання, поважати старших. Західна традиція трошки по-іншому це розглядає, там більше поціновується молодість. Молоді – більш цінніший ресурс, молоді – більш цінніший фактор. І зараз на сучасному етапі розвитку України в нас такий рух від
східних цінностей до західних цінностей. Ми більше вже цінуємо молодість, ми більше цінуємо тих, хто здатен виконувати певну діяльність, працю, бути включений в цю діяльність. І внаслідок цього також є певні особливості трипоколінної сім'ї та формування стосунків всередині таких сімей. Тому що, наприклад, саме для української нації характерне звертання до батьків на «ви». Що ви зустрічали навіть, ну, у нас воно зараз трошечки вже зменшується, але все одно воно ще залишилося. Хоча паралельно з цим, наприклад, такі впливи західних традицій на нас також проявляється, як підвищення шлюбного віку. Вік першого вступу до шлюбу колись був, ну, на початку 20 століття, 19 століття для українки, для українців, для українки, для дівчини, 14-16 років. 20 років тому 22-23 роки. Зараз 25-27. Він поступово збільшується. Наприклад, в західних країнах, розвинених країнах це вік 32-33 роки. І ми туди йдемо. Тоді, мабуть, більше розуміння. Тому що ми почали от з переваг, і, скажімо, з часом, от все-таки інколи складно зрозуміти, чому рідні люди, які от люблять один одного, в яких все гаразд, з часом починається якесь непорозуміння. Можливо, тому що у родину приходить, скажімо, для інших, окрім от того, хто обирає чужа людина. Тому от коли одружуються двоє і у них немає власного житла, як краще обрати, з ким із батьків жити, чоловіка чи дружини? Тому що, я так розумію, напевно, ну, якщо складається така умова, що можна жити і в чоловіка, mm-hmm. і у майбутньої обраниці, то от саме порада психолога, думаю, буде цікаво для кожного, для нашого глядача, от хто, напевно, бере шлюб і обирає, де жити, поки немає власного житла, до кого, власне, йти жити, до чоловіка чи до дружини? І саме з психологічної точки зору, що mm-hmm. варто врахувати, аби не наразитись на якусь певну конфліктну ситуацію в майбутньому? Ага, ну, спершу, мабуть, потрібно зазначити, що всі ситуації будуть унікальними, тому угу. абсолютно такого правила немає, на жаль. Але загалом, ось, виключно з практичного досвіду, я би сказав, потрібно розглянути, яким чином буде взаємодіяти ця сім'я, яким чином будуть розподілятися ролі. Як правило, досить серйозні виникають конфлікти у молодої жінки і жінки старшої, в сім'ю якої вона приходить. Чому так відбувається? Ну, давайте це будемо називати так. Чому так відбувається? Насправді, жінка молода, вона виходить з ролі дівчини, вона переходить в роль дружини, матері, вона намагається ствердитись в цій ролі. Коли вона приходить в нову сім'ю, там ця роль вже обійнята. Там чітко є мати, яка навіть, якщо вона дуже добра, гарно ставиться до невістки, готова їй виділити тільки роль дочки. Моментально у нас виникає конфлікт, ну, який дуже часто виражається фразою. Свекруха починає кричати, я що тут уже не хазяйка, а молода дівчина, я знаю краще, як робити. Ага. У нас виключно рольовий конфлікт. Більше того, якщо ми не можемо сказати, що чоловік буде обов'язково цього уникати. Однак чоловік все-таки в нашій культурі поки що більше часу проводить поза сім'єю. Наприклад, якщо молода жінка йде в декрет, вона буквально один на один залишається зі свекрухою. Чоловік може якимось чином стверджуватись і підтверджувати свій авторитет назовні. Окрім цього, якщо просто розглянути закриті групи, де виключно чоловіки, виключно жінки, там є цікава особливість. Чоловіки схильні формувати вертикальну ієрархію. Вони чітко вибудовують піраміду. Старший і та-та-та. Жінки схильні створювати мікрогрупи. Відповідно до цього у нас виникає цікава річ. Коли чоловік приходить в цю сім'ю, в таку, ну, в чужу для нього сім'ю, він приймає свій ієрархічний статус, він може бути незадоволений. Він може певним чином, це теж може впливати на те, що він буде поводитись не так, як від нього очікують. Але він приймає цей статус, і відповідно конфлікти меншою мірою виникають. То жінка, в принципі, не готова приймати домінантність старшої жінки. І у нас постійно на цій будуть виникати конфлікти. Тому, якщо ось це прийняти до уваги, то я би сказав, що, мабуть, краще все-таки йти жити з батьками і дружиною. Дівчини. Загалом, а взагалі, моя виключна думка, якщо тільки є така можливість, хоча я розумію, ми говорили про плюси багатопоколінної сім'ї, якщо тільки є така можливість перших 3 роки хоча б жити окремо. Чому? Молода сім'я має сформувати свої традиції,
вона має сформувати свої стратегії взаємодії, свої стратегії вирішення конфліктів. Вона має сама розподілити ролі, обов'язки, сформувати сім'ю. А вже після цього, коли ми вже говоримо про те, що сім'я утворилась, вони пережили дві кризи, вони пережили декілька, мають серйозний досвід вирішення конфліктів спільний, тоді вже можна говорити, якщо виникла така потреба, то об'єднуватись. Наприклад, навіть це може бути потреба як догляд у старості батьків. Mm-hmm. Тоді, звичайно, можна об'єднуватись. Моє бачення таке, що ідеальний варіант, який не завжди можливий в наших економічних умовах, тримати дистанцію з іншими сім'ями. Якщо такого варіанту немає, просто виключно через якісь економічні умови, наприклад, то все-таки краще йти до батьків дружини. Можливо, колеги щось доповнять. Абсолютно погоджуюсь з Тарасом Юрійовичем з приводу того, що варто молодій сім'ї спочатку спробувати пожити самостійно. Звичайно, бувають різноманітні життєві ситуації, і не завжди це можливо. Але найоптимальніше і найкраще для молодої сім'ї це буде хоча б спробувати окремо пожити, окреме проживання. Тому що приходячи в нову сім'ю, змінюються не тільки ролі молодого чоловіка та молодої дружини, змінюється роль батьків. Вони стають незабаром бабусями, дідусями, і їм треба навчитися сприймати свою дитину як не дитину вже, а як маму, як чоловіка, яка також має обов'язки, яка також має певні права, яка має діяти певним чином і яка має виховувати вже своїх дітей. Тому ось в цьому також може бути складнощ перейняття ролів і старшим поколінням. Щодо ролі, я вже теж додам до своїх колег. Дивіться, дійсно, що ми по своєму життю, кожен з нас виконує дуже багато ролей. Це ролі і сімейні, там, де ми доньки, там, де ми мами, там, де ми бабусі. Це соціальні ролі, ті, які нас оточують, там, де ми на роботі, безпосередньо з друзями. Це дуже багато ролей. І якщо ми чітко зможемо розмежовувати ці ролі, то дуже багато конфліктів у багатопоколінній родині буде досить просто вирішити. І ще одне, пригадуєте ось ці казки, якими ми усіляко наділяємо наших дітей, да, розповідаємо. Вони всі завершуються весіллям, і все. І живуть вони довго і щасливо. А як довго, ми це не описуємо. Як щасливо. Да. А якщо вже вступаючи в шлюб, беручи шлюб, ми говоримо про те, що ми вже чітко розподілили ролі, ми чітко знаємо, де ми живемо, з ким ми живемо, які функції ми будемо виконувати. Тому що дві хазяйки – це неможливо, хазяйка може бути одна. Тому що хазяйка – це відповідальність, хазяйка – це правила, хазяйка – це все має контролювати, і одна особа функціонально це нести не може. І пам'ятаєте завжди те, що ми завжди гості в родинах своїх батьків. Чому? Тому що мудра мама, мудрий тато, він завжди має вчасно відпустити дитину. І коли ось ця дитина, яку батько чи мама відпустив своєчасно, приходить вже з партнером в батьківську родину, то простіше, легше прийняти. І вже уникають дуже багато кризи, які будуть виникати. Вони будуть проходити по-іншому. І дуже важко усвідомити молодій мамі, що маленька дитина – це вже не той симбіоз, який був, коли мама була вагітною. Це вже все. Коли дитинка народилася, так, звісно, що перші місяці, перші роки має бути мамина турбота, має бути татина турбота. Але починати відпускати дитину в 14 років вже запізно. Починати відпускати дитину в 20 і так далі вже запізно. Тому що це вже накладає певний відбиток на особистість дитини. І вже це буде та стратегія, хочете стереотип, як завгодно це називаєте, те, що буде привнесено в нову сім'ю. І там вже будуть відпрацьовуватися ті самі ролі, і так само це буде переноситися з покоління в покоління. Тому якщо ось є таке чітке усвідомлення своєї ролі і обговорення цієї ролі свекрухою, да, як назвали, з пісні слов не викинеш, то, звісно, це те, що може дуже полегшити взагалі взаєморозуміння, спілкування багатьох поколінь, які мешкають під одним дахом. Дякую. Можливо, саме тому, як ви говорили про те, як почав говорити саме Тарас Юрійович, про те, що
є багато таких, ви казали, от казка, да? Завершення щасливе, це вони одружилися, а потім вже є казки, інші анекдоти про життя свекрухи і невістки, про життя зятя і тещі. От, і, як ви сказали, саме про те, що, можливо, такою найбільш конфліктною стороною є саме жінки, через те, що не можуть порозумітися. І, скажімо, як цього, дуже коротко, як цьому запобігти, аби так не траплялося? Якщо говорити історично, то у нас був дуже простий такий стримуючий фактор. Патріархальна сім'я, домінантний один чоловік, який контролював усю сім'ю. На сьогоднішній день ми змінюємося. Змінюється наша культура, у нас змінюється роль жінки і чоловіка. Тому зараз уникати цих конфліктів можна з однієї умови. Мудра жінка, ну, дружина, мудра свекруха. Далеко не завжди так відбувається. Причому, ну, дивіться, коли приходить молода дружина, дівчина в сім'ю, чому старша жінка має поступитися її роллю хазяйки? Вона створювала цю сім'ю, вона вигодовувала і так далі. У неї є своя правда. Тобто її не можна звинуватити в тому, що вона якимось чином прискіпується до молодої дружини. З іншої сторони, молода дівчина, яка хоче будувати свою сім'ю, яка хоче ставати господинею, вона хоче перестати бути дочкою, хоче стати вже дружиною, жінкою. У неї теж своя правда. Ну, як ви вирішите цей конфлікт? Єдина можливість, що люди мають сісти і домовитись. З практичного досвіду скажу, що це дуже рідко так відбувається. Тому просто уникати. Хоча просто уникати, або тоді, якщо немає іншої можливості, потрібен медіатор, потрібен хтось, хто допоможе сім'ї вирішити цю проблему. Слухач. Посередник, так, посередник. Самі, я скажу так, що навіть якщо я попаду в таку ситуацію, не впевнений, що я впораюсь без спеціаліста, хоча в мене здавалося багато знань. Тому що коли ви захоплені всіми емоціями, цими зв'язками, вам буде дуже важко раціонально мислити. Тому або не попадати в таку ситуацію, або вже, якщо вже так сталося, звертатися до спеціаліста. Ну, я думаю, що мама свекруха має передусім пам'ятати про те, що якщо вона візьме на себе всі обов'язки, з часом донька, яку привів син, нічому не навчиться, і тоді мама буде тягнути оцей такий тягар із готуванням і з усім далі. А дівчина, можливо, або прийме цю роль, або навпаки буде бунтувати, і тоді опиниться під загрозою щасливе майбуття цієї родини. Чи потрібно це батькам? Вони ж не цього, власне, хотіли. Вони хочуть щасливе майбутнє. Ну, ще ж варто зважити, ми говоримо про конфлікт двох жінок. Але згадайте, що сюди обов'язково втягується третє покоління, яке стає між мамою і бабусею. І як це ще впливає на дітей? Так. Ще раз, з моєго досвіду, ми можемо говорити, як правильно, але є життєві факти. Жінки досить важко вживаються між собою в таких сім'ях. Старша жінка, по суті, вона попадає в умови, що якщо вона хоче щось зберегти сім'ю, вона має поступитися своїм статусом. Вона має поступитися всім, що вона створювала. Адже все, що навколо цієї молодої сім'ї, створено її стараннями. Це потрібно мати надзвичайну мудрість і надзвичайний розум для того, щоб так діяти. Не кожен на таке здатен. Віддати буквально іншій людині, молодій, недосвідченій, напрацювання всього її життя. Тому очікувати такої мудрості від старшої жінки, ну, це, скажімо так, ну, дещо рідкість. Ну, рідкі, так. Це досить надмірно сміливе таке очікування. Ну, це ж зрозуміло. Так, ну, поставте просто, спробуйте поставити себе на місце цієї людини. Ви створили все. Ну, ось майно, зв'язки. Все це створено вам. І раптом віддати. Чому? Чужій людині, по суті. Якщо подумати по-іншому, заради чого це зробити? І чимось можна поступитися? А заради чого? Тут ж питання в чому? Заради чого? Віддати недосвідченій жінці, ну, поставимо себе на місце матері, яка ще не виховувала дітей, не знає, як це робити, яку треба вчити, яка ще не знає, як годувати чоловіка, ну, наприклад, вести господарство, яку треба вчити, як вона бачить, як вона це бачить, розумієте? Тому жінка старша абсолютно правильно, з її точки зору, поступає. Вона готова вчити, вона готова прийняти цю молоду дівчину на роль дочки або молодшої жінки в сім'ї. На що? Молода дружина, в принципі, не готова погодитись. Її теж можна зрозуміти. Тому тут конфлікт буквально не уникний. Єдина можливість – це має бути третя сторона, яка їх просто розведе, яка наділена достатнім авторитетом. Раніше в патріархальних сім'ях великих, які вже зараз практично зникли, це був старший чоловік, який
міг нагримати, розвести просто по сторонам дві конфліктуючі сторони. Зараз цього вже практично немає. Ну, не вирішити немає. Конфлікт, лише да, розвести. Просто розвести, він не вирішується конфлікт. Так. Угу. Він просто його знімає у саму активну таку конфліктну взаємодію, сварки і так далі. Угу. Конфлікт все рівно зберігається. З іншого, і плюс до всього до того, все-таки раніше старше покоління досить швидко починало залежати від молодшого. Чому? Хоча вони володіли будинком, ділянкою, ну, різного роду засобами, вони ставали залежними від молодого покоління, тому що господарство потрібно було вести. Зараз, коли ми говоримо про пенсійну систему, коли ми в будь-якому випадку говоримо, що люди довше зберігають працездатність, не виникає і цього, і такої взаємодії. Досить часто люди навіть вже в пенсійному віці в нашій ситуації, в нашій країні, особливо з молодими сім'ями, батьки більш успішні фінансово з точки зору кар'єри, аніж діти. Тому і тут ніяких важелів немає. Насправді, для того, щоб якимось чином вирішити цей конфлікт. Просто триматися подалі. І здоровий глузд завжди. Так. Обговорення, здоровий глузд, компроміс. Сісти говорити – це дуже важливо. Але мало хто на це йде. Але це дуже дієво. І окрім дієво. Поговорити, має бути ще усвідомлення. Тому що якщо брати ту ситуацію, де в нас доросла жінка і молода жінка, у них один спільний об'єкт, да, який тримає ці взаємостосунки, взаємовідносини. І звісно, що щось привабило в цьому чоловікові і молоду жінку, дружину, і відповідно це те, що вкладала мама. Ось, і це, звісно, що питання до ревнощів, це питання до розподілу любові, того, що старша жінка взагалі це була найкоханіша дитина. Да? Ми завжди говоримо про те, що діти для своїх батьків вони найкращі, найгарніші. І ось тепер поступитися, ну це потрібно мати якусь і відвагу. Ось, відповідно, і відповідно ту мудрість того, що якщо мама усвідомлює, що це буде щастя для її сина, то чому б ні? Врешті-решт, це він обрав цю молоду жінку, яку привів до батьківської родини. Я би тут ще додав ще одну ситуацію. Наприклад, уявимо собі не повну сім'ю, трьохпоколінну сім'ю, коли у нас старше покоління, це, наприклад, одна жінка, яка виховувала дитину. То взагалі можуть бути такі взаємодії, які, в принципі, будуть сприяти нищенню сім'ї з другого покоління. Свій негативний досвід. Так, безумовно. Чому? Тому що не тільки тому, що передається негативний досвід. Тут ще варто зрозуміти, що жінка, яка виховувала сама дитину, як правило, в нашій культурі, це людина, яка поставила хрест на всьому іншому і присвятила себе вихованню. Вона буквально розчинилася в дитині, в її успіхах, і так, ну, в успіхах, невдачах. Всі благо дитини було поставлено основною метою в житті. І після цього віддати – це просто втратити сенс життя, втратити вплив на дитину. Тут теж потрібно розуміти і таку жінку. Це складна ситуація. Але це ж неправильно. Як казала Тетяна Миколаївна, вона має вчитись відпускати. Ну, бачите, в чому проблема. Я би так сказав, що немає тут правильного, неправильного. Насправді. Але ми говоримо про те, як сьогодні передати досвід якийсь родинам. Якщо ми говоримо передати досвід родинам, то я би сказав таким чином. Будь-яка сім'я – це система. Вона буде гарно працювати, доки є мета, яка об'єднує всіх членів сім'ї. Якщо ви знайдете таку мету, яка дійсно змусить вас працювати разом на успіх, тоді ви будете успішними. Раніше це було ведення спільного господарства. Зараз я би сказав, як одна із мет, так, правильно, да. Розвиток дітей. Якщо ви домовляєтесь, сідаєте разом. Причому тут потрібно зрозуміти, що ще раз, що це вже сім'я, це не симбіоз двох сімей, а це сім'я. Ви чітко тоді маєте сісти, розподілити обов'язки. Хто за що відповідає? Фінансовий компонент абсолютно має бути розписаний, хто має право голосу, яке. І при цьому ви маєте зрозуміти, для кожного з поколінь, що інше покоління сім'ї має право впливати на ваші рішення. Наприклад, де буде відпочивати онук, і дідусь, і бабуся мають право голосу. Тобто ми підійшли разом до такого, значить, вирішення про виховання дитини у такій трипоколітній сім'ї, але все ж таки трошечки ще зачепимо фінанси у кілька поколінь сім'ї. Як вони мають розподілятися? Як має бути, ну принаймні не кажу, ми сьогодні говоримо про те, що догма так має бути вірно. Але на що звернути увагу, скажімо, і молодій родині, і ті, яка до себе прийняла ту родину, не як придаток, а як самостійну сім'ю. Як самостійну сім'ю. Ну так. Ми говоримо, дивіться, якщо ми говоримо про
трьох поколінь на сім'ю, я все-таки на це дивлюся як, не як об'єднання, не як симбіоз двох сімей, а як одне єдине ціле. В єдиному цілому я би сказав так, не може бути своїх грошей. Оце важливий момент. І для сім'ї, просто молодої сім'ї стандартної, і для трьохпоколінної сім'ї. Має бути таке поняття, як спільного котла. І чітко прописано, хто який внесок туди робить. І яким чином витрачаються гроші. Найгірше, що може бути, коли якась частина господарства, фінансові стосунки, це теж ми віднесемо до господарства, починає вестися окремо. Якщо це момент, це двері до сварок. Тому якщо ви на це не готові піти, ще раз, це вимагає дуже серйозно, в чому проблема? Це вимагає досить серйозної готовності від кожного, хто готовий, хто збирається жити в такій сім'ї. Кожному доведеться йти на поступки. В тому числі розуміти, що фінансова дисципліна ваша вже не контролюється виключно вами, ваші фінанси. Ви залежите від схвалення усіх членів сім'ї з приводу того, як ви будете витрачати гроші. Угу. Інакше ви знову отримаєте конфлікти просто. Я вас доповню до такої ситуації. Ну, тоді перейдемо до виховання, саме коли з'являється дитина у молодого подружжя, і вже, скажімо, мама і тато переходять у таку роль дідуся і бабусі. Вони на себе беруть нову роль, на себе приміряють. Я думаю, це не так просто на початку, тому що, можливо, вони ще не зовсім, якщо так ще відбулося, казала Тетяна Миколаївна, якщо вони навіть ще свою дитину поки не відпустили, це, мабуть, найгірші ситуації. Але коли вони краще, такі, коли все-таки мама, бабуся, дідусь розуміють, що вони вже, скажімо, мають онука, і все-таки які переваги є у трипоколінній сім'ї, у вихованні саме дитини? В трипоколінній сім'ї, знову ж таки, можуть бути і переваги, і недоліки. Якщо говорити про переваги, то це безумовно той момент, коли батьки, молоді батьки, можуть займатися, допустимо, кар'єрою, брати на себе якусь фінансову відповідальність і перекладати деяку частку навантаження по вихованню дитини на старше покоління. В цьому є логічне обґрунтування, воно, наприклад, більш досвідченіше. Старше покоління вже з такою задачею один раз справилося, воно вже один раз виховало дітей. Це знову ж таки плюс тому, що буде передача традицій, передача знань, передача досвіду, спілкування бабусів з внуками. Але, знову ж таки, виховання дитини може нести за собою і негативні певні сторони. І це може стати також джерелом конфліктів. Тому що дитина може стати важелем, яким важелем впливу. І знову ж таки, як казав Тарас Юрійович, між молодою мамою і бабусею, між жінками. Тому що і в молодої мами, і в бабусі є своє бачення виховання дитини, правильного виховання і того, на що потрібно звертати увагу. І, як правило, дуже часто трапляється так, що бабуся, спираючись на свій досвід, вважає, що вона знає краще. Хоча в дитини є мама, і саме вона має виховувати, саме вона має нести оцю материнську роль. Важливо не підміняти роль, не перебирати бабусі на себе роль матері. А це досить часто трапляється. Ось, і це також може стати джерелом конфліктів. І тут варто також шукати якийсь компроміс і навчитися домовлятися або якось, знову ж таки, сісти і поговорити, встановити якісь рамки, встановити якісь правила. І, знову ж таки, наприклад, при окремому проживанні, хоча перші кілька років, про що говорив Тарас Юрійович, це було б, мабуть, простіше. Бабуся може залишатися бабусею, і коли вона приходить в гості, наприклад. Так. І абсолютно виконувати ті самі функції. Їй ще буде простіше, оскільки вони люблять балувати, люблять дозволяти щось таке, чого не дозволяє мама. Так, але коли вони проживають разом, і це одна сім'я, то все-таки і молодій мамі треба якось вести виховання дитини так, щоб рахуватися з думкою сім'ї, а сім'я – це всі члени родини, які проживають разом. Тому ось такі можуть бути ще нюанси. Дуже великою перевагою є те, що психологи, коли дитина виростає, ми говоримо про те, що дуже чітко видно, коли не було любові, недостатня кількість була любові. Так ось бабуся в цьому випадку може долюбити, додати те, що, можливо, не встигає дати мама, не встигає дати тато. Це велика перевага, великий плюс.
Єдине, що потрібно пам'ятати, що, звісно, так як говорила Алла Іванівна, що ролі мають іти окремо. І зараз ми в практиці стикаємося з тим, що дуже багато мам вже вимагають від бабусь того, що ти зобов'язана завести на гурток. Ти зобов'язана, да. Ось, а ми забуваємо про те життя, яке є у наших бабусь, у наших дідусів, того, що воно є. І зараз це як вже в такий теж європейський досвід, ми говоримо про те, що і створюються різні школи для людей, які вже знаходяться на пенсії, вони засвоюють нові знання, нові якісь навички. В цьому плані наша наукова бібліотека імені Ольджича створює такі безкоштовні курси і по вивченню того самого комп'ютера. І вони роблять дуже такі прикладні, гарні речі своїми руками, ті самі курси декупажу чи ще чогось. І бабуся, оскільки в неї звільняється час, вона має змогу приділити його собі. І коли телефонує мама і каже, що сьогодні ми заводимо до тебе, а в бабусі усі плани, вони розстроюються, того, що немає, вона запланувала одне. І тут потрібно говорити про те, що не зобов'язана. Якщо є час, якщо є змога, то бабуся і може... І бажання, звісно, бабуся може виконувати таку функцію. І ось нещодавно була консультація зі студенткою нашого будівельного коледжу. Ми говорили про те, що мама, в неї така чітка позиція, щоб бабуся була нянькою, і нянькою мама хоче досить так чітко виставити межі, чітко зробити ось ці ролі, що мама згодна платити бабусі, як платила б звичайній няні, але вона каже про те, що я ця мама виховала мене, я знаю, що вона буде вкладати моїй дитині в голову, і відповідно, як буде виховувати, і відповідно, я точно буду знати, що моя дитина буде завжди і розвинена, і приглянуто буде. Так ось це той компонент, який, на мою думку особисто, неможливий. Чому? Тому що є інші схеми, інші моменти, коли ви можете фінансово підтримати своїх батьків. Тут вже ось ці традиції, ось ці емоційні зв'язки, коли передаються гроші за те, що бабуся виконує свою роль, роль бабусі, ось, то це, звісно, все нівелюється і це просто крах. Тому ось такі моменти, вони теж мають бути, тому що сучасні мами, вони це бізнес-леді, вони постійно зайняті і вони, звісно, що шукають когось, хто може замінити. І, звісно, що своя власна мама – це дуже гарний приклад заміни мами. Ось. Але такі нюанси, такі підводні камінчики, вони теж існують, і на них теж потрібно вважати, звертати увагу. Ще раз хочу наголосити на те, що бабуся не має переймати роль мами. Так. Мама є, вона встановлює правила, вона виховує дитину за певними своїми баченнями. І так має бути. Навіть якщо так трапило, що бабуся виховує дитину, вона не стане мамою. Вона буде бабусею, яка виховує дитину. Угу. Це також важливо розрізнити. А коли мама-бабуся хоче перейняти на себе усі обов'язки і ці ролі, вона повинна згадати пункт А, як вона чинила, коли в її родину прийшла або невістка, або зять, що вона все-таки мама, і вона повинна в цій ролі ствердитися і бути мамою, власне, тому що це покликання кожної жінки. А вже мама молода, в свою чергу, повинна розуміти, що вона, скажімо, як казав Тарас Юрійович, при наявності своєї життєвої мудрості співпрацювати і робити все для того, аби не образити своїм, скажімо, якимось нерозумінням чи маму свекруху, чи свою власну маму. Як ви казали про те, що можливо там оплачувати послуги, це за любов цю платити неможливо, тому що бабуся любить свого онука чи онучку безкоштовно. Але домовлятися тут також дуже важливо, тому що дитинка росте, вона ж не постійно буде там однорічною. І діти, коли бачать, коли мама і бабуся не можуть поділити, вони можуть навчитися цим маніпулювати. А для чого, власне, це все відбувається? Для того, аби виховати гарну дитину, гармонійну особистість, аби вона була щаслива і несла лише позитив у свою майбутню сім'ю. Тобто ми дійшли до того, що бабуся, вона може бути абсолютно повноцінним таким, якщо можна сказати, замінником няні, навіть кращим. Так? Тобто, якщо обирати між бабусею, якщо вона близько, і няни, то все-таки краще обрати бабусю. Якщо бабуся погоджується виконувати цю роль добровільно, так. Якщо вона має час, має змогу, має бажання, то чому б і ні? Але ось знову ж таки, не жертвуючи якимись своїм часом, своїми інтересами, щоб це не перетворювалось на обов'язок. Це має бути задоволення приємним проведенням часу.
Ну, ось, наприклад, така фраза є у батьків, чи то дружини, чи то чоловіка там. Наш зять-невістка нам не подобається, так? Ну, якщо вона сформульована саме так, а можливо іншими словами, але такий підтекст такий же самий. Як от правильно, скажімо, батькам, можливо, висловлювати якесь своє незадоволення, чи потрібно це робити? Як замінити краще, аби не образити? Бо, по суті, цією фразою ми ображаємо не стільки партнера того, котрого нам привели у родину, а свою власну дитину. Тобто ти не якийсь вибір трошечки нерозумний, зробив неправильний вибір, так? І от, скажімо, як ще все-таки молоді сім'ї правильно себе поводити, аби, скажімо, знову ж таки, не провокувати конфлікт у цій ситуації, коли вже батьки, ну, власне, це неправильний взагалі початок розмови. От. А тут, коли ще, як ви кажете, молода сім'я починає своїми емоціями, то вже конфлікт тоді точно його ніяк не можна випередити. Як діяти в такій ситуації? Дозвольте, я скажу. Ну, мабуть, перше, основне. Що ви не робили, в будь-якій сім'ї конфлікти будуть виникати. Так. Це абсолютне правило, з цим потрібно зрозуміти. Бо інакше вас буде чекати неприємний сюрприз. Ви чекали, що ви проживете все життя щасливо, душа в душу. Так не буває, практично ніколи. Ви сваритесь, ви конфліктуєте навіть з найближчими людьми. З приводу того, що звісно будуть виникати конфлікти і між зятем, і сім'єю, і між, Боже, дочкою. Питання, загальне правило, заборонена критика на рівень «я». Ти не зять поганий, а нам не подобається, що ти конкретно щось робиш. Тобто ми критикуємо поведінку, а не людину. Ми критикуємо те, що нам не подобається. І знову ж таки, у нас має бути вироблена стратегія вирішення конфліктів. Конфліктів ви не уникнете. Це може бути спільний стіл, обговорення, де кожен має право голосу, можливо, з якоюсь процедурою, яка б дозволила дещо розрядити емоції, коли б вся сім'я могла прийти до певного висновку, до певного вирішення конфлікту. Як це зробить кожна сім'я, це вже вибір за нею. Яким чином вони організують такі процедури? От моє бачення. Слухаю вас. Тут має бути вже така консультативна допомога, просвітницька допомога, саме такі ядерні, да, ось цій первинній родині. Ну, одразу запитання, а чому має зять подобатися безпосередньо мамі? Да? Це логічне запитання. Вона його не обирала. Вона його не обирала, його обирала донька. Ось. І знову ж таки, повертаючись до того, що я казала раніше, що можливо, якщо це щастя доньки, то це щастя мами. Вона, мабуть, буде теж щасливою, якщо вона буде бачити щасливі очі своєї дитини. Це по-перше. По-друге, це питання щодо ревнощів і щодо заздрощів. Це не питання того, що ваша донька буде менше приділяти вам уваги. Це не означає, що вона вас зрадила. Це означає те, що просто вона може розподілити свою любов. Як у мами запитати, чи будь-кого запитати, да, якого пальчика тобі не жалко, так, щоб його прибрати. Жалко будь-якого пальчика. Так само і доньки жалко буде розстатися із відчуттями до мами, із відчуттями до чоловіка. І тут має бути усвідомлення мами, що якщо донька вже буде мати статус такий дружини в нової родини, то відповідно вона долучиться до цієї батьківської любові, да? І вона буде краще усвідомлювати те, що хоче мама. Того, що це вже з висоти власного досвіду. І таким чином, якщо взаємодіють батьки, вони закладають фундамент, який розриває ось ці сімейні зв'язки, оці емоційні зв'язки, оці базові емоційні зв'язки, які має задовольняти кожна особистість в будь-якому спілкуванні з будь-яким членом родини. І відповідно це буде крах і це має прийти усвідомлення. І якщо поставити перед вибором того самого зятя, кого він обирає, чи свою дружину, чи він обирає тещу, і ту саму невістку, кого вона, дочку, кого вона вибирає, чи маму, чи вона вибирає чоловіка. У дорослої жінки, багатопоколінної родини, має бути усвідомлення те, що молоді пари зазвичай вибирають свого партнера. І це може бути, як в грі, дискваліфікація. Тому, якщо є ось таке усвідомлення, ось та мудрість, про яку казав Тарас Юрійович, то звісно, що десь потрібно себе стримати в своїх висловлюваннях, в своїх емоціях. Того, що я пам'ятаю ось ту мету. Я хочу, щоб ми до неї дійшли. Я хочу, щоб наші родини, одна загальна чи конкретні окремі, які проживають на одній території, вони були щасливими. Тому це з одного боку легка формула, з іншого боку дуже складна формула. Але коли про неї говорити, то в розмові можна дійти зазвичай до істини. Угу.
Є у вас доповнення, але Ваня? Немає. Якщо, скажімо, тим більше, коли вже в сім'ї з'явилася дитина, як ми вже говорили про спільне виховання в трипоколінній сім'ї, то, можливо, саме отакі часто сказані такі фрази, саме, як ви кажете, коли переходять на особистості, на «я», а не вчинки, вони можуть призвести до найгіршого, до розлучення, і тоді, власне, дитина залишиться або там без тата, або буває лишається з татом без мами. Тобто це вже, скажімо, певний якийсь крах сімейний. І саме от мудре ядро, про яке ви говорили, саме бабуся, дідусь мають про це пам'ятати передусім. Якщо, скажімо, вони вважають, що в молодої сім'ї недостатньо досвіду? Ну, тут треба дивитися на ядро. Насправді, наприклад, досить часто буде ситуація, коли одинока жінка виховувала дитину, вона навіть не усвідомлювала, ну, вона не буде цього усвідомлювати, можливо, але вона буде відігрувати сценарій для того, щоб підштовхнути свою дитину до розлучення. Насправді, і так може бути. Чому? Тому що занадто багато пов'язано. Все сприймається на такому виключно суб'єктивному рівні, як крах всього. Все життя, яке було присвячене дитині, величезна частина, більша частина життя зникає. Людина неусвідомлено починає сприймати ось партнера як такого ворога, який відібрав. Ось тому і така може бути ситуація. Дуже було б добре, якщо б ядро було мудрим. Це така, скоріше, утопічна ситуація, так, яка мене, зустрічається так. Дуже рідко. Якщо не подобається чи невістка, чи зять, можливо, варто задати собі в першу чергу питання, чому вона мені не подобається? В кому проблема? Де шукати причини цього невдоволення? Я би, якщо дозволити, доповню. Ви знаєте, я думаю, що абсолютно нормально те, що нам зять чи невістка не подобається. Тому що якщо я, як батько, все своє життя вкладався в свою дитину, своє щастя, це було моє рідне, яке я взяв на руки і вів все життя. Який би там не був чоловік, або якщо це дружина, там він хлопець, недостойний. Він недостойний моєї дитини. Ну, моя дитина для мене завжди ідеальна. І це нормально. Але ж вона його обрала? Оце, ну так вийшло. Ну, ви розумієте, я до чого кажу? Що абсолютно, да, абсолютно нормально, і це має для себе старше покоління зрозуміти, абсолютно нормально, що вас дратує зять чи невістка. Тому що ну не може. Якщо ви любите свою дитину, ну хто може бути її достойним? Просто треба прийняти дійсно цей вибір і якимось чином допомагати цій сім'ї і зрозуміти, що ви маєте, не втручаючись, а старатись непомітно, але підтримати їх для того, щоб вони могли побудувати таку ж сім'ю, яку побудували ви. То подумайте про себе, але озвучити цього не обов'язково. Окрім того, дуже часто донька обирає собі партнера, схожого на тата. От, і тому, можливо, десь ми бачимо у ньому ті риси, які ми собі колись не виправили, і це недоволення викликати. А так само чоловік обирає дружину, дуже схожою на маму. Ви говорили про те на початку програми, Тарасе Юрійовичу, про те, що сім'я молода, залежна і в сьогоднішніх реаліях від батьків фінансово. Ну, це відповідно і житло, і фінанси – це і гроші, які приходять у родину. Окрім того, освіту дають батьки також, виховання певне. Як не залишитися, от, скажімо, винним батькам за усе, за народження, за освіту, за оту таку підтримку, тому що дуже часто, коли батьки не виявляють якусь певну таку свою життєву мудрість, вони говорять, от ви повинні бути нам вдячними. Тобто це має бути якось на підсвідомому рівні, а не так, що от я вдячний, ходжу такий вдячний. Дивіться, з одного боку, розглядаємо медалі з обох боків. З одного боку, це вина, відчуття провини, які насаджують батьки молодій родині. З іншого боку, це може бути що? Це бажання вдячності. І коли ось в такій постійному цейтноті ми маємо бути вдячними, молода родина знаходиться, це призводить до виснаження, це призводить до безсилля. Безсилля призводить наступний крок, да? Відмотуємо, що це буде? Це буде бездіяльність. І це коло замикається. Я не дію того, що немає сил, і в мене немає сил того, що я винний. І коли ми за цим колом ходимо, ми його не розриваємо, то звісно, що почуття провини, воно буде гризти нас зсередини і, як психологи кажуть, приводить до безлічі психосоматичних захворювань. Ми говоримо про те, що чому ви вирішили, що ви винні?
Да? Хто вам сказав, що ви винні? І тут вже вторинна вигода. Якщо людина відчуває свою провину, вона що це, які відчуття піднімаються? Піднімається, звісно, що гнів і роздратування. І переформулюючи це питання, віддзеркалюючи це питання молодій родині, ми можемо говорити про те, що яка вторинна вигода з того, що ти дратуєшся на своїх батьків? Яка вторинна вигода того, що ти роздратований і гнійливий постійно? Тобто такі моменти теж потрібно, якщо ви їх усвідомили, проговорили, то ось це замкнене коло, воно може розриватися. Того, що вибір, що ми винні, це власний вибір. Ніхто до такого не спрямовує. І те, що говорять батьки, то, можливо, воно... Хтось на це зважає, хтось на це не зважає. Але якщо зважають, то, відповідно, є якісь моменти. Це досить характерно, можливо, на багатопоколінній родині це важко зорієнтуватися, а досить яскравий приклад є таких недільних тат. Коли тато бере дитину один раз в місяць, чи бере маленьку дитину один раз в тиждень, і те, що не дозволяла мама, те-те-те-те, солодке, тато дозволяє повністю завжди. Чому? Того, що є ось те відчуття провини. Він усвідомлює, що чогось не додав. Да? І за рахунок ось цієї вдячності він це робить солодкою ватою, цукеркою, все те, що не дозволяла мама. А дитина, вона це усвідомлює, вона маніпулює. Це приклад стосовно різного віку. Це саме відбувається в багатопоколінній родині. Оце почуття провини і як з ним можна працювати. Почуття вдячності не обов'язково має супроводжуватись почуттям провини. Угу. Як варіант. Воно може виражатися по-різному. Це не обов'язково. Провина – це може бути зворотні дії, підтримка батьків, підтримка старшого покоління. Або навпаки, вони, старше покоління, виховало своїх дітей. Тепер ці діти будуть виховувати своїх дітей. Угу. Якщо дозволите, я додавлю. Я би тут сказав, розумієте, вимагати вдячність, якоїсь вдячності, угу. Це дуже нерозумно. У кожного покоління батьків є свої обов'язки. Так. І ці обов'язки спрямовані на виховання і підтримку своїх дітей, а також забезпечення старшого покоління в старості, підтримка старшого покоління в старості. Якщо старше покоління виконало свій обов'язок, це лише означає одне – вони виконали свій обов'язок. Відповідно, наступне покоління буде виконувати свій. Тут не може бути вдячності. Я не маю бути вдячним за те, що я мушу робити. І я не маю вимагати за це вдячності. Якщо я батько, я роблю те, що я зобов'язаний робити. Бо я прийняв рішення ставати батьком. Мене ніхто нікуди не тягнув. Так само матір. Далі я виконую свої обов'язки по відношенню до своєї дочки, до свого сина, доти, доки я зберігаю, власне, якісь сили. Після цього настає черга наступного покоління. Якщо ми говоримо про трьохпоколінну сім'ю, вони починають виконувати свої обов'язки. Тому, якщо ми просто розуміємо, що в трьохпоколінній сім'ї ми з вами виконуємо обов'язки, так, у нас є обов'язки, тоді все стає набагато простіше. Це такий шанс продовжити рід. Абсолютно правда. Успішно продовжити рід. Угу. Дякую. До завершення нашої програми лишається буквально 3 хвилини. І от скажімо, якщо у родинах, де, скажімо, існують, проживають разом, мешкають три покоління, так? Такі витримано ввічливі стосунки. Але завжди є бажання, особливо у тих людей, які є і мудрими, які хочуть розвиватися. Зараз люди, вони свідомі, вони хочуть покращення, хочуть жити, скажімо, сім'я – це те місце, куди ми приходимо, де ми хочемо черпати енергію. І там має бути такий здоровий клімат, тому що там ми відновлюємося. І якщо от хоче молода родина, там, чи вже більш старша, покращити ці стосунки, завжди для цього є величезне поле діяльності. Такі якісь такі, можливо, більш такі стандартні поради, які можуть бути універсальними, так? Можливо, навіть не стандартні, але більш універсальні. Бо Тарас Юрійович зараз каже, у кожного вони мають бути окремі, так? Як ці стосунки покращити? Як зробити більш теплішими? Бо це ж сім'я. Така можливість, безперечно, є покращити стосунки, зробити їх більш теплішими, тому що психологи завжди кажуть, що є шляхи, і їх не один завжди, їх декілька. І ось це, перше, мабуть, те, що ми кажемо і нашим студентам, можна слухати, а можна чути. Так ось нехай молода родина саме почує те, що доносить, це ядерна перша родина, і так само аналогічно того, що ми кажемо про співпрацю, цей постійний пінг-понг. Ми від
дорослої родини до молодої родини, почути і це спільні захоплення, спільні інтереси. Так, як я й казала, що одна спільна людина, яка подобається і тій родині, і іншій родині, вона точно є. Це або син, або донька. І відповідно до цього розвивати свої взаємостосунки, тому що це дійсно унікальність цієї родини, що є дуже багато поколінь. Є досвід, є мудрість, є щирість у стосунках, того, що щирість і відкритість – це і є тими елементами теплих відносин. Іноді це робити дуже важко, якщо не навчила батьківська родина попередня бути щирим і відкритим. І коли ми іноді це робимо довільно, то в якийсь час ми переходимо до того, що це вже в нас мимоволі, ми не концентруємося на цьому. І це є ось тим елементом, коли згладжуються моменти, коли ми вже не говоримо про розподіл ролей, про це порушення ієрархії, ось, а теплі, довірливі відносини, які існують в багатопоколінній родині, можливо зробити власними руками. Формування традицій, формування трипоколінна сім'я, молоді батьки, онуки, дідусі, бабусі, є можливість сформувати щось характерне саме для цієї родини, наприклад, спільні свята. Приємно провести час, приємна спільна діяльність, у яку включені всі, де не потрібно вирішувати конфлікти, де не потрібно вибудовувати такі стосунки, хто головніший. Але те, що подобається усім, і там, де можна приємно провести час, і поспілкуватися, де можна було б і почути один одного, і послухати один одного, і такі систематичні якісь заходи. Угу. Не одноразово, а ось, знаєте, традиція. Так, традиційні. Дякую. Півхвилинки. Ну, я тут, мені, на жаль, в цьому питанні нема чого додати. Угу. Я повністю погоджуюся з дівчатами. Тобто абсолютно розуміння, розмова один з одним і спільні свята, які об'єднують, так, спільні традиції. Дякую. Це не конкуренція, а співпраця. Це такі головні акценти. Це одна родина і працюють вони задля одного, задля того, аби внуки виросли у здоровій атмосфері. Час нашого ефіру вже підходить до завершення, і підсумовуючи нашу розмову, хочу зазначити, що зберігаючи здоровий глузд та дотримуючись народної істини про те, що до людей, особливо рідних, потрібно ставитись так, як хочеш, щоб ставились до тебе. Можливо зберегти гарні стосунки у родині. Батьки, маючи більше життєвого досвіду та мудрості, повинні пам'ятати, що молода родина вдячна їм за все, але свій життєвий шлях вона пройде сама. А для молодої сім'ї також важливо знати, що їх власні діти братимуть приклад з того, як мама і тато ставляться до бабусі та дідуся. Отож, бережіть один одного та своїх рідних, а ми зустрінемось за тиждень.